Десятки ліфтів можуть зупинитися в Черкасах через майнову суперечку між ОСББ та приватним підприємством. Компанія, що їх обслуговує, облаштувала диспетчерську в багатоповерхівці. І її мешканці тепер вимагають від ремонтників гроші. За що? У ситуації розбиралися наші кореспонденти. Простора чотирьохкімнатна квартира для Тетяни стає справжнім тягарем в опалювальний сезон. Шалені суми за тепло у платіжках для її родини – вагомий удар по сімейному бюджету. Права на субсидію жінка не має, а сплачувати вчасно за все просто не встигає. Каже, ледве погасила борг за минулу зиму. До сплати мені вже 3-4 було, потім 3, я вже 1500, і так потихесеньку і погасила весь долг. І так живе більшість мешканців цієї багатоповерхівки. Два роки тому вони створили ОСББ. Задля економії одразу встановили загальний тепловий лічильник. Щоправда, розрахуватися за комунальні блага тут хочуть не всі. За цими дверима диспетчерська приватної компанії з утримання ліфтів. Приміщення у власності ОСББ, проте приватники відмовляються не те, що за оренду сплачувати, а навіть комунальні витрати повісили на власників квартир. Перераховують лише 445 гривень за утримання будинку. Кіловати нараховують, прошитуємо, і це ж якби з наших коштів. А ту суму, яку вони сплачують, недостатньо, щоб утримати таке велике приміщення з опаленням, з водою, з електроенергією. Мешканці обурені, вони підрахували, тільки за останні два роки вони заплатили за приватну компанію 11 тисяч гривень. Голова ОСББ каже, не раз намагалася домовитись із керівництвом організації. Та марно. Вони не хочуть окремий договор з РЕМом заключати, вони не хочуть окремий договор з теплокомуненерго заключати. А от у самій компанії запевняють, згідно з вимогами законодавства, незалежно від форми власності, їм зобов'язані надавати і приміщення, і комунальні послуги. На підтвердження своїх слів директор організації показує розпорядження Кабінету міністрів країни, якої вже давно не існує. Вони зобов'язані предоставити нам всім условия, щоб мій обслуговуючий персонал теж в комфортних условиях знаходився там. Положення є, обслуговує ліфт у городах Української СР. Втручатися у суперечку двох приватних організацій ОСББ і Черкаси Ліфт міськвиконком не має права. Хоча про проблему у департаменті ЖКХ знають і повністю підтримують мешканців. Немає такого, що хтось кому має надавати безкоштовно. Ну, у нього навіть договору там немає. Тобто на якій підставі він там знаходиться, ніхто зараз не знає. У мерії наголошують, мешканці будинку мають повне право заблокувати приватній компанії доступ до свого приміщення. Але люди поки не поспішають цього робити. Кажуть, якщо заблокувати диспетчерську, у районі зупиниться 65 ліфтів, які вона обслуговує. Андрій Кравець, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, подробиці, телеканал Інтер, Черкаси.